Hypergang – саме та модель, з якою Хатор з двох ніг увірвалася на ринок ігрових навушників в Україні. Всі ж пам'ятають оцей шедевр? Ой, хто б'є, тому наливайте, хто не б'є, тому не давайте, хто покаже в черзі дно, тому щастя і добро. Це, до речі, було аж 5 років тому. А таке враження, що тільки вчора. Навушники були прості, надійні, з хорошим звуком, чудовим мікрофоном і найголовніше, коштували вони недорого. Саме це і допомогло їм стати народними. Це Хатор Hypergang 2. Коштують вони 2000 гривень, що в наші часи вважається недорого. А от як з усім іншим і взагалі що змінилося? Зараз дізнаєтесь. Перед цим нагадаю вам, що я допомагаю зібрати на 2 дрони 128-й бригаді територіальної оборони, які зараз на Вугледарському напрямку. Будь ласка, хлопці, дівчата, збір іде дуже важко. Ми вже повинні були зібрати це давним-давно. Дрони потрібні просто зараз, тому скиньте 10-20 гривень на банку в описі, а за найбільший донат вони подарують вам прикольний приз. Дякую всім, хто долучився. Якщо ми вже знову говоримо про Хатор, то я повинен вам сказати, що в недавньому огляді клавіатур Rockfall 2 я вам дав неправильну інфу. По-перше, я вам сказав, що в цих клавіатурах немає хотсвапа, але хотсвапа немає тільки в моделі Rockfall 2 TKL Mecha. А от в Rockfall 2 TKL Optica хотсвап є. По-друге, я вам назвав неправильні ціни. Я сказав, що клавіатури дорожчі, ніж вони насправді є, бо Rockfall 2 TKL Mecha коштує 1999 гривень, а Rockfall 2 TKL Optica коштує 2999 гривень. Отак. А я сказав, що вони дорожчі. Насправді вони ще дешевші. І це круто! Ну а тепер повертаємось до Hypergang 2. На перший погляд важко відрізнити Hypergang першого покоління від другого, хоч ті самі Hypergang 7.1 та Hypergang Wireless виглядали інакше. Hypergang 2 повернулися до класики, але зміни в зовнішньому вигляді теж є. По-перше, з'явилися ось ці отвори в рамі, ну, в стилі Cloud Alpha. По-друге, ці дроти тепер закручені, як у G-Pro X. Ну і раз Hator втілює в собі все найкраще від конкурентів, то і оголів'я тепер прошите. В принципі, з зовнішніх змін це все. Навушники гарно зроблені, вони не викликають відчуття, що зараз зламаються, і в принципі вся конструкція відчувається надійною. Матеріали теж не змінилися. Арки металеві, амбушури і оголів'я зі штучної шкіри. Оця штука теж металева. А ось тут софт-тач пластик, який, як завжди, приємний на дотик, але швидко затирається. Тим більше він саме там, де ви будете його торкатись найчастіше. Звісно, це зроблено спеціально, щоб ви торкалися саме тут і вам було приємно. Але він і затиратися буде швидше. Що мені особливо подобається, на відміну від Hypergang 7.1, Hypergang Wireless і взагалі всіх Hypergang'ів, що у мене були за останній час, ці на мені сидять дуже добре, набагато краще. От як перші на мені сиділи, так і ці сидять дуже добре. Амбушури тут товсті, дуже глибокі і вони взагалі не тиснуть мені. Отут, отут. Я можу сидіти в цих навушниках 4-5 годин взагалі без проблем. І вони дуже і дуже добре відсікають зовнішній шум. Це прикольно ще й тим, що перші Hypergang мені тиснули отут, я пам'ятаю це. А ці зовсім не тиснуть, це прикольно, і вони стали трохи легші. Hypergang 2 є в звичайній версії і в версії 7.1, тобто з USB аудіокартою. У мене найпростіша, звичайна версія і підключається до комп'ютера або до консолі вона за допомогою 3,5-мм аудіоджеків. В комплекті два кабелі. Перший ось такий, довжиною 2,5 метри і він закінчується ось такими двома джеками. Перший для мікрофону, другий для аудіо. Інший кабель вже для підключення до геймпадів, смартфонів і так далі. Він довжиною 1,5 метри і вже комбінований. Обидва кабелі мають регулятор гучності і кнопку вимкнення мікрофона. Як ви розумієте, кабелі від'єднуються. І в цей раз гніздо навушників виглядає більш надійно. Кабель зроблено так, щоб він не випадав навіть після багатьох підключень туди-сюди. Мікрофон тут дуже гарний і насправді перше, що мені сказали, коли я під'єднався до Discord
з цим мікрофоном в цих навушниках, мені сказали, о, нарешті в тебе нормальний мікрофон. Тому тут Хатор, ну, тримають марку, це дуже круто, що і в цих навушниках теж дуже прикольний мікрофон. Послухайте, як він звучить. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Це мікрофон навушників Хатор HyperGang 2. І, блін, він дійсно чудовий. Всім би такий мікрофон, бо в навушниках набагато дорожче, мікрофон гірше. А тут... Ну, Хатор, браво. Звук самих навушників непоганий. Єдине, що їм трохи не вистачає ширини сцени, тобто немає відчуття простору. Всі звуки лунають, наче в маленькій кімнаті прямо перед вами. Але на позиціонування в іграх це не впливає. Тобто ви все одно прекрасно розумієте, де противник. Тому для CS2, наприклад, або Valorant навушники дуже добре підходять. У вас не буде проблеми визначити, де на карті топнули чи зробили якийсь звук. І це не тільки там справа, зліва, вгорі або внизу. Добре зрозуміло, якщо хтось знизу справа, наприклад, чи щось таке. Тобто з позиціонуванням все прекрасно, просто звук загалом трохи, не знаю, стислий чи щось таке. В цілому я можу сказати, що навушники прикольні і за свою ціну вони дійсно непогані, бо вам буде зручно, ви все почуєте в грі, у вас буде мікрофон краще, ніж в навушниках за $200, вони прикольно виглядають і насправді я впевнений, що прослужать вони вам довго. З іншої сторони, не треба ілюзій, як мені там хтось писав, ти розхвалив навушники, я купив, у мене був там ефект очікування реальності. Треба розуміти те, що це, в принципі, доступний бюджетний продукт, і тут немає якихось там крутих технологій, тут немає там шкіри алькантари, піни меморі фом і так далі. Це просто доступний девайс з усіма витікаючими, тому я так скажу, що це гарні навушники, особливо за свою ціну, але неможливого від них чекати теж не потрібно. Це дійсно народний продукт. Дякую за те, що подивилися. Якщо хтось з вас купив вже ці навушники, напишіть, будь ласка, як вони. Якщо ви дивитесь цей огляд там через півроку, через декілька місяців, коли ви вже купили ці навушники і користуєтесь, будь ласка, обов'язково напишіть коментар, як вони вам через якийсь час, бо це важливо. Люди теж будуть дивитися, вони будуть дивитися коментарі і очікувати якихось відгуків від тих, хто користувався довго. Бо я не користуюся ними там по півроку, я не можу знати, як вони там себе ведуть через півроку-рік. А ви знаєте, тому, будь ласка, пишіть, це дуже і дуже важливо. Також дуже важливо, щоб ви кинули 20-30 гривень на дрон. І побачимося в наступному відео. HyperPunk 2 теж буде. Не хвилюйтесь.